Всім привіт! Добре чутно, добре видно все, добре? Якщо так, добре чутно? Влад? Чудово, чудово. О, бачу, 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 добре, добре. Так, і сьогодні, звичайно, ви, точніше, як юні підприємці, будете слухати саме про бізнес, тому що важливо знати саме всі ази, щоб уже далі, уже гарно так, вже розуміти, що таке бізнес і вже створювати світ. Тому ми будемо починати. Отже, ми з вами не бачились вже майже тиждень. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про створення вашого бізнесу. І сьогодні ми поговоримо про продажі. Тобто про те, як ефективно продати свій товар. Ми вже на минулих заняттях обговорили, ну, насправді, дуже багато всього. Ми поговорили про те, наприклад, як створювати бізнес, як створювати команду, яку інформацію ви маєте надати споживачеві, як порахувати певні витрати на початку свого бізнесу. Сьогодні ми з вами все ж таки поговоримо про те, як продати ваш товар. Отже, і я не буду довго тягнути, і перше правило – не думай про те, що люди знають, що… Що ж це означає? Переконання як правило, починається з дуже такого тонкого психологічного моменту. Те, що ваш товар ексклюзивний, це якийсь ноу-хау, такого товару ні у кого немає, щось новеньке і дуже класне. Намагайтеся викликати у людей цікавість. Зазвичай люди, не всі люди впевнені в тому, що їм потрібна саме ця річ. І тут мова йде про професіоналізм людини, яка буде продавати йому їй цей товар, тому що якщо людина правильно піднесе цей товар, товар буде проданий. От, наприклад, давайте подумаємо, як ви можете це зробити в розрізі вашого бізнесу. Давайте почнемо. Я знаю інвестор, і як він міг би піднести ось цей момент для своїх потенційних покупців. Нестор, ти з нами? Так, я або просто рекламу зроблю, або можна попросити у якихось відомих накрив, або можна попросити зробити рекламу, щоб прорекламували якісь відомі, наприклад, програмісти або кіберспортсмени. Наприклад. Так, але мова йде про такий момент, як відмінність твого товару від товару інших людей, тобто яке ноу-хау ти пропонуєш людям і чому саме вони мають це купити? Тому що у мене буде піца, яка, тобто, не бруднить руки, тобто як сендвіч, щоб не бруднити руки. Окей. Це, наприклад, для програмістів або кіберспортсменів дуже підходить. Супер. Добре, є ще дві на спідніті ручки. У мене книжки, і я думаю, можу навіть зробити, хто купляє книжка, саме в моєму магазині, може щось отримати там. Якщо це діти, там цукерки, навіть дорослі можуть. Або там візитку там на мінус 5% за товар 1000 там гривень. Щось таке. Добре, Влад піднімав ручку. Я хочу зробити ресторанний бізнес.
ну, такої різної їжі, ну, найбільш популярно, там, наприклад, бургери, піци, вареники, боже, ну, але потім я також хотів би своє щось, якусь власний страви придумати, і до мене таке прийшло, якщо робити піцу, то піцу майже в кожному ресторані готують, але ж як переманити з якогось іншого ресторану до себе? Тож я подумав, що нам треба щось додавати, наприклад, в тісто для піци, щоб вона була якась смачніша або якась реклама краща. Тому я ідею, як робити бізнес, робити реклами такі популярні, тому що є багато реклами, як там, наприклад, тягнеться сир з піци, але то все просто клей. Або там морозиво, це картопля. Ну це ж просто типу, для реклами. То я маю на увазі теж таке робити. Моя піца, звісно, не буде такою, наприклад, якщо гарячою. Але ж отакі от ідеї рекламні, то, думаю, вони зможуть спрацювати, щоб заманути когось до бізнесу, але коли вони будуть приходити, вони не будуть отримувати такий аж прям тягучий сир, як той клей в рекламі, але, наприклад, піцу смачну. Тому що, наприклад, там додати якесь в тісто щось, або якось трохи сильніше його в духовці потримати, або якось трошки більше поварити, або якось більше м'яса, або, наприклад, не курку, а індичку. Так. Тобто досконалити рецепт, добре. І це треба буде піднести клієнту так, що ну, такої піци ви не будете їсти ніде. Ніхто з індичкою, наприклад, піцу не робить в нашому місті, тільки я. Добре, ще в нас піднімає ручку Гончарова Марія. Ну, это, у меня бамбуковые бутылки, и я, наверное, сделаю так. Ну, в общем, у меня будут три размера бутылки. Большая я буду стоить $50. Обычная будет $30, а маленькая $10. Так вот, если за какой-то месяц какой-то покупатель купит все размеры бутылки за месяц, получит билет на страну или в город мечты в подарок. Тобто, якщо ти купуєш акція, тобто, якщо ти купуєш бутилки всіх розмірів, то можеш взяти у розіграші якоїсь подорожі. Ну, може бути так. Добре, і Софійка Белендівна знімає ручку. Ну, в мене магазин одягу та взуття, а ось зараз настала осінь і вже холодає. І новий одяг, куртки, взуття потрібні зараз усім, щоб відновити стиль і свій одяг, щоб щось мати. Добре. Хтось ще хоче сказати? Добре, якщо більше ніхто не хоче сказати, то в нас є друге правило, і називається воно «Зверніться до інстинкту виживання». Що ж це таке? Наприклад, маркетологи рекомендують нам додати до рекламної кампанії трошки страху. Ну, тому що ми знаємо десь з психологічної точки зору, що страх заставляє людей діяти та не залишатися пасивними. Наприклад, скажімо, наприклад, що наш товар є в обмеженій кількості і він скоро завершиться. Ви часто можете бачити це в інтернет-магазинах, там вгорі пише, товар завершується. Тобто, і десь ми підсвідомо починаємо думати, блін, треба швидше замовити, тому що можемо лишитися без. Як ви думаєте, які ще приклади можуть бути ось цього такого додавання страху у рекламну кампанію? Ліна, кажи. Я думаю, можна ще сказати те, що саме в цей день, саме в цю секунду на цей товар акція там мінус 55%. Поспішайте, осталося там ще 30 хвилин.
Ага, добре. Ще є які варіанти? Давайте подумаємо. Ще є які варіанти? Тобто, сповістити людей про акцію, сповістити людей про те, що товару мало. Можемо ще сповістити, що, наприклад, коли ми продамо цю партію товару, то більше саме такого товару вироблятися не буде, воно буде якимось іншим. Тобто поставити людей трошки в ступор і обмежити їхній доступ до товару, і це може позитивно вплинути на покупки. Добре. Третє правило є посилання на авторитет. Тобто ви маєте для того, щоб продати свій товар, ви маєте пояснити, яка відома людина або якийсь лідер думок говорить про це і що він про це думає. Наприклад, якщо це магазин одягу, найчастіше магазини одягу саме цим користуються, вони відправляють речі блогерам на примірку і від блогерів переходить частина покупців. Так само ви можете в офлайн-магазині запропонувати, наприклад, товари і сказати, що якась відома людина користується таким самим. Але ця інформація має бути перевіреною. Тобто, якщо ви сказали, що, наприклад, певний блогер носить речі вашого магазину, а він насправді цього не робить, в нього не було такої реклами, то вас дуже швидко ваші покупці виведуть на чисту воду. Добре. Як ви думаєте, як ви можете у своєму бізнесі посилатися на авторитет і на який саме ви б вже хотіли авторитет посилатися? Нестор? Як ти думаєш? Я навіть не знаю. Так, тобі варто посилати. Навіть не знаю. Мабуть, якісь, я ж кажу, програмісти відомі, мабуть. Так, мабуть. Можна. Так, програмісти, добре. Марії, напевно, легше посилатися на якихось екоблогерів, які пропагують безвідходне виробництво. Добре, Влад, кажи. Рекламістів і кухарів. Так, кухарів, наприклад, який є такий дуже відомий кухар в Україні, до якого ти можеш. Клопотенко, супер. Марія, кажи. Могут помогать всякие обзорщики, и они будут рассказывать плюсы и минусы, почему, наверное, например, эту бамбуковую бутылку лучше не брать или брать. Так, добре. Софійка Балендій. Щоб рекламувати свій одяг, то можна знайти відомих моделей для реклами нового одягу. Так, добре. І Ліна? Ліна, ти нас чуєш і бачиш? Я думаю, якщо в мене книги, то може рекламувати рекламу. Якщо в мене книги, я думаю, то що можна рекламувати, навіть практично, Ліна, ми тебе погано чуємо. Окей. Добре. Переходимо тоді до наступного правила. Це вже буде четверте правило на сьогодні. Всього в нас є їх 8.
Для того, щоб ви продали свій товар, вам потрібно переконати людей купити його, так, Ліна пише в газетах, добре. Тобто вам потрібно переконати людей купити цей товар саме у вас. Зачекайте хвилинку, ви думаєте, чому у вас люди мають купити іменно цей товар, і я зараз приєднаюся. Отже, хто придумав, чому люди мають купити цей товар саме у вас? Чому, наприклад, клієнти Софійки не можуть піти в якийсь інший магазин одягу, а клієнти Нестора не можуть заказати піцу в якомусь іншому? Так, Варя у нас готова, прошу. Наверное, потому что... кто хочет открыть свой магазин, обязательно нужно, чтобы качество было хорошее у продукта, одежды, и ну, чтобы там оно было какое-нибудь разнообразное, чтобы качество само было хорошее. Само. Вот это самое главное, мне кажется. Доброе. Софійка, Балангій? Наприклад, в моєму місті дуже мало кардиганів, тобто такі жилетки, і їх багато дівчат, хто хоче мати на осінь, і можна їх виробляти багато і якісно вишивати цей одяг популярний. І ще якісь такі, які часто є в соцмережах, але їх дуже мало. Магазинах і ось такі робити, і тоді будуть приходити покупати цей одяг. Добре. Гончарова Марія. Ну, ми пытаемся питатися, щоб їм було комфортно переносити бамбукову бутылку, чай, воду і все таке, щоб вона не протікала. У других можуть протікати. Ну, щоб качество було хороше, короче. Главное качество. Добре. Так, Влад. Я думаю, що треба, наприклад, як я казав, наприклад, до тої піци додавати, наприклад, в тісто чого не такого, що нема в звичайному рецепті піци, ну, в інших ресторанах. Або якось так казати в рекламі, що там додається таке, ну, не розказувати, як все готується, наприклад, що таке вас, такого ніхто не готує. Наприклад, піца з індичкою і тими ананасами тільки в мене. Таке щось треба сказати, щоб воно, типа, звучало смачно, ну, і коли пробували, ну, таке, істівне. Добре. Ліна пише у чат, що в її магазині можна буде книжки брати під замовлення. Добре. Ще Варя в нас тримає ручку. Так. Еще, если в магазинах какая-нибудь там будет одежда, которая не понравится, то у меня будут разные категории одежды, там оверсайз, спортивная, для всякие пиджаки для работы. Может быть, у меня еще будет, чтобы просто как помочь предмет там для малышей, если мама там, да, может купить тоже качество хорошее. Хорошее, и чтобы она была различалась, чтобы не повторялась там в каких-то других магазинах, и чтобы она была правильно там сшита, и тоже хорошее качество должно быть у этих предметов. Добре. Окей, сейчас спробуємо послухати Ліну, можливо, в неї налагодився зв'язок. Я ще думаю, те, що в моєму магазині буде щось унікальне, тобто унікальні люди, яких, ну, навіть для дітей. Мам, ну, там. Можна так, навіть вкателів. І все таке. Добре.
Отже, переходимо до п'ятого правила. Це вже більше, ніж половина наших правил. Додайте більше блиску. Все блискуче і гарне автоматично сприймається як щось нове, модне та цінне. Тобто, мова йде про подарункові пакування, про зовнішній вигляд вашого товару. Наприклад, у магазині одягу чи взуття ви можете мати фірмові пакетики, які потім люди самі можуть використовувати в якийсь інший спосіб. Наприклад, у вас може бути додаткова функція пакування подарунків. Наприклад, чи це магазин одягу, чи це з книжками магазин. Ви надаєте додаткову функцію подарункове пакування. Також добрим таким моментом є гарна етикетка та упаковка. Ну, давайте будемо розбиратися з вашими бізнесами на цьому моменті. Так, Ліна, у нас тримає ручку. Ну, як на мене, можна, ну, хоч і буде гарна обгортка, але може, ну, якби, нема сенсу від гарної обгортки чи чогось гарного, якщо воно, ну, дороге. Тобто людям, ну, невигідно. Ну, вони ту обгортку просто викинуть, тобто вона їм не нужна, не потрібна. А я зроблю так, те, що я їм розповім, ну, цю історію, те, що вам обгортка не нужна. І, ну, якби їх заманю на те, що роблять інші люди, щоб прийшли саме до мене. Ну, може бути. Добре. Влад? Можливо, якихось дизайнерів, щоб і програмістів, щоб виглядало гарно в рекламах. І дизайнер, ну, коли їжа готова, ну, на перших пару клієнтів, щоб бізнес так почав добре працювати, на перших пару клієнтів якихось там дизайнерів шеф готує, а потім в кінці якось дизайнери якісь, дизайнери повари якось там прикрашають, там дають листочок, крапельку такого, трохи розмазати, якось гарно покласти. Ну і відносно, щоб там якимось, якимось відомим людям, щоб вони то рекламували, далі їхні глядачі приходили, ну і отримували таке, як всіх. Не таке, як в них, звісно, таке аж гарне. То, думаю, забагато грошей використає. Ну, не буде дуже такий багатий бізнес. То так на перших парах таких популярних клієнтів, щоб почав бізнес нормально рости. Добре, супер. Варя? Обложка, да, вона должна бути красивою, впечатляющей емоції. У мене теж, ну, как бы будет разные категории. Вот, допустим, если день рождения, то это яркая эмоциональная обложка. Если там, ну, опять же, Новый год, она будет логично, что зимняя, всякая какая-нибудь красная. И да, она тоже должна быть не сильно дорогая, потому что это будет некорректно, и это просто всего лишь на один раз подарят, и все, и забудут на следующий год. И еще у меня, знаете, будет не просто одежда там, да, у меня будут еще другие категории, там раздел косметики, может быть, еды, и что-то по типу этого, и это тоже должно быть, ну, не сильно дорого, но хорошего качества. Ну, то есть не сильно дешево, но и не сильно дорого, потому что это не актуально. Супер. Софійка Балендій. Мій магазин, він буде зручний, атмосферний, комфортний, головний і чистий. Буде, ну, там, прибирання три рази на день, щоб було чисто, коли будуть всі. Ну, а ще буде добре. Ще мій магазин буде двоповерховий. Перший поверх там для жіночого одягу, другий для чоловічого. І буде достатньо місця для перевдягання та перевзування, щоб було всім зручно і не, ну, і не було тісно в магазині, і відчувалося комфортно. Добре. Ну і, звісно, будуть добрі працівники, які будуть добре відноситись до покупців.
Ну і також повинні бути і покупці доброзичливі до людей. Добре. Марія, скажи. Обложки не обов'язково повинні будуть визивати емоції, але вони будуть яркі. Взагалі обложка буде на звичайний фон буде состояти із розового, голубого, фіолетового, оранжевих полос. На Новий год буде голубий фон з новогодніми штучками. На Хеллоуін буде сочетання чорного і оранжевого. Будуть всякі тиковки, всяке таке. Ще кожну першу п'ятницю кожного місяця я, щоб не було скучно, засуну в ці бамбукові бутилочки, футболочки. Они будут беленькие, на них будет написано keep на английском сохранять спокойствие и сохрани природу. Keep calm and save nature. Маленькая для ребенка, в обычной для подростка, а в большой для родителей. Окей, добре. Настор. Я хочу зробити сочетання чорного і жовтого кольорів. Зараз це тому, що дуже популярно на обкладинці зробити. І ще це кольори кіберспортивної команди української. Супер. І Варя в нас лишилася. Так, ще хочу додати, що у нас буде такі два різні от цих конвертика. Один конвертик, він буде просто з лініями, щоб було рівно, а другий столбик конвертиків, там буде вже готове оформлення. Тобто, якщо для ребенка, то якісь бабочки, там всякі яркі цвіта, для взрослого теж, ну, просто щоб було красиво, щоб люди... Ну, уже сами не включали фантазию, если это нужно быстро и сразу готово, то у меня будет так. И я еще хотела добавить, что у меня будет еще категория такая, это небольшой такой зоомагазин, и там будет все тоже качественно, не сильно дорого, и все без сахара, то есть вот этого всего, что может немного навредить животным. Добре. Отже, переходимо до шостого правила. Нехай покупець отримує хороші та позитивні емоції від покупки. Що ж це означає? Ви, можливо, зустрічали магазини одягу, де вас зразу намагаються пригостити кавою. Ви зустрічали магазини одягу, де в подарунок інколи кладуть якусь резинку чи якусь заколку. Ви зустрічали, напевно, книжкові магазини, де дають подарунок закладку вашу книгу. Тобто, ну, зазвичай позитивні емоції людині дарує якийсь невеликий сюрприз, якась невелика несподіванка. Перша позитивні емоції вона отримує, коли вона заходить в магазин і бачить гарний, привітний магазин з привітними покупцями, а другий такий етап позитивності такої в покупця з'являється, коли йому роблять якусь приємну таку несподіванку. Тому що до вашого бізнесу, як ви думаєте, як ви можете використати цей прийом? Ліна піднімає ручку. Ну, я бачила в магазинах те, що коли ми купляли куртку, там стояла чаша з цукерками, і я думаю зробити так само, тому що, ну, не всі люди беруть цукерки, але вони вже собі там помічають там галочку, те, що там, ну, хороший магазин. І думаєте, що там купляєш там книгу, і за 1 гривню тобі там закладка. Дешево, але, ну, тобі виходять там прям вигідно. Добре, Влад. Можливо, зробити безплатний Wi-Fi? Ну, можна, в закладі
харчування, це буде дуже добрим плюсом. Добре, Софійка. Буде трохи дорожче, але популярніше. Ну так. Софійка? Ну, що по покупці задоволений пішов з магазину, можна подарунок безкоштовно йому подарувати футболку або кружку свого магазину. Футболки вони будуть різного кольору і з надписом магазину, моїм назвою мого магазину «Трудшоп». І також будуть кружки чорні та білого кольору, теж написано буде назва мого магазину «Trend Shop». І ще не буде дуже, будуть не дуже дорогий одяг. Добре. Марія Гончарова. Можна иногда, когда, ну, иногда на праздники, на Новый год можно за 10 долларов, нет, за 20 долларов продать к бамбуковой бутылке исключительно обычного размера шоколадку. Для детей до 9 лет бесплатно, а от 9 нужно заплатить. От 9 до 12 заплатить всего 10 долларов, а с 12 уже 20 долларов пошло. Окей, але чи буде тобі виробництво вигідне, це вже під питанням. Добре, ще в нас залишилася Варя. У подарунок я вважаю, що дитині треба подарувати якусь іграшку або цукерку, вкусняшку якусь. А для дорослого чоловіку, ну, думаю, якусь або декорацію, ну, таку небольшу декорацію, може, куди-небудь просто. На вибір також у мене буде маленьке іскусственне растіння таке, ну, це безплатно, да. Небольшое такое. А остальные все большие, которые именно покупают, они, естественно, будут продаваться. Это так подарок, такая акция. Она у меня будет не каждый день проводиться, а где-нибудь, думаю, по субботам, по пятницам. Ну, в общем, каждую неделю или каждые две недели. А также... А, что также? Ну, или тоже какую-нибудь, может быть, небольшую футболку классическую. Либо білу, чорну, там однотонну якусь. Ага. Добре. Чи є в нас ще хтось, хто хоче сказати щось на цю тему? Так, добре, ручок немає, і в нас залишилося два з вами правила, два пункти. І всі ці пункти два, вони належать грошам. Куди ж ми без грошей у продажах? Отже, перше правило про гроші і саме правило про продажі. Головне переконати клієнта, що ваша ціна найкраща. Повірте, люди насправді дуже погано дружать з цифрами. Якщо ви переконаєте людину в магазині, що дешевше по цілому місці немає. Якщо ви вмієте переконувати, повірте, люди у вас куплять. Ще є дуже таким, можливо, не дуже моральним, але дуже добре спрацьовує така штука, як несправжні знижки. Тобто, наприклад, ви ставите якийсь товар, який, ну, ви придбали у поставщика товар за 500 гривень. А ви ставите ціну 1000, він стоїть день, два, три. Потім ви ставите ціну 700 гривень, тобто мінус 30%, і люди автоматично біжають до вас купляти, тому що ви дали аж 30% знижки, що є 300 гривень.
Ось такі моменти. Тобто вільні продавці чудово розуміють, що ціна залежить тільки від них. Якщо ви добре вмієте продавати, то ви можете продати річ з мінімальними затратами, але за дуже високу ціну. Що ви думаєте на рахунок своїх бізнесів на цю тему? Ліна, кажи. У мене вже була така ідея, те, що купити вже давно, купити щось, навіть за 500 гривень, і в якого і поставити навіть свою продукцію, дві книжки, поличку. І з одного краю там вона буде коштувати 1000 гривень, а з іншого краю вона буде коштувати 950 гривень. І якщо люди візьмуть де 950, наприклад, то я ж можу пробити те 1000. І я думаю, в більшості випадках люди просто візьмуть і підуть. Але я буду брати не на цілу 50 гривень, а на 5 гривень, на 10. Не на великі. Обман клієнта, тому що на минулому занятті я говорила, що ціна на вітрині і ціна у чеку мають співпадати, інакше на тебе можуть подати в суд. Добре. Кабелиндій. Найдорожча покупка це буде 700 до 800 гривень. Це щоб людина сильно не витрачала гроші, і інколи буде знижка 20%. Добре. Марія? Вообще, самая дорогая цена будет 50 долларов. Это я делаю меньше 100, чтобы они зря не тратили деньги так много. Я забочусь о богатстве клиентов. И также иногда, очень часто, одну неделю в месяц, будет скидка на 10%. То есть маленькие бутылки будут бесплатно. Окей, добре. И Варя у нас залишилася. В мене буде, короче, у мене буде стоїти одежда, теж не сильно дорогая. Если это прям что-то такое, знаете, большое, дорогое, то это, естественно, будет подороже, чем обычные футболки, штаны всякие, обувь. Но в основном я не хочу, чтобы люди тратили все деньги на одежду, потому что у них, если есть двое-трое таких возрастов, как 9-8 лет детей, то, естественно, они захотят что-нибудь другое. И у людей есть своя собственная жизнь, а если они все потратят на одежду, если люди такие прям любят шопиться, то я не считаю, что люди должны просто из-за того, что у меня дорогой магазин, тратить много на это одежды. Ой, одежды, денег. И у меня тоже будут скидки где-нибудь один раз в месяц на 20-30%. И я еще считаю, что магазин должен быть просторным. То есть, если этот магазин уже впечатлили люди, то я считаю, что там должны быть, много растений всяких, чтобы был свежий воздух, чтобы приятно пахло еще, чтобы магазин пах приятно. И еще у меня будет не одна-две кассы, а где-нибудь 4-5 касс, чтобы если у меня было много людей, то они, я была просто в одном магазине,
там вот есть касса, она вся занята, и до начала магазина просто огромная очередь. Я там стояла полчаса где-то, просто чтобы себе купить что-нибудь, там футболку какую-то. И я не считаю, что так должно быть, чтобы люди много времени ждали. Я хочу, чтобы было просторно, приятно пахло, недорого, и чтобы у людей это много времени не отбивало. Добре. І ще одне правило. Я думаю, що ви також зустрічали його на полицях магазинів. Ціну ми бачимо, наприклад, не 500, а 499 або 498,50. Тобто людям психологічно легше сприймати таку ціну на гривню 2,5 дешевшу, ніж... Ну, по суті, ваш заробіток дуже від цього не зміниться, там, за цю гривню чи 10. Але людям набагато психологічно легше придбати цей товар. Софійка, каже. Ну, просто навіть якщо там зроблять 499, то все одно ми оплачуємо 500. Так. Ліна, каже. Ну, люди, вони, ну, хоч це і легше, 99-98, але можна, можна сказати те, що, ну, саме, ну, 99, а, там, але саме в цей день там не 99, а 98. Але ж ми все одно будемо пробувати по, там, по 100. То... Хоч ти невеличка, але все одно вигідніше. Люди не хочуть. Так, добре. Марія, бери, кажи, перепрошую. Ну, так, да, іноді буде таке, типа 50-49, 30-29, 10-9. Ну, мабуть, кому-то буде казатися, що це буде слишком глупо. І я йому буду, то і я это буду делать в конце місяця. А все остальное буде настоящая ціна. Ладно, і Варя. Да, я очень много раз эту ситуацию встречала. И, возможно, наш магазин это будет делать что-то с мелкими товарами, которые не относятся к зоомагазину, к еде, к одежде. А это там, допустим, будут всякие колечки или брелки, там детские, знаете, там по 19, по 29. Но одежду, если ну, мне предложат, там, допустим, сделать такую цену, то я скажу все-таки, что нет, я лучше округлю или понижу. То есть, типа, за 290, а не 299, или же уже 300. Вот так. Добре. Чи ще у нас залишився хтось, хто хоче сказати? Що Софійка каже? Ну, може, в мене інколи буде так, наприклад, 399, не дивлячись, який одяг. Так, добре. Хто в нас ще? Здається, уже всі сказали. Добре, чи є у вас запитання про те, до того, про що ми сьогодні говорили? Якщо запитань немає, то ми з вами на сьогодні можемо прощатися. Завтра о 19:00 я чекаю вас на заняття з фінансової грамотності. Усім па-па, гарного вечора і до завтра. Так, дякую вам, пані Людмила. Сьогодні наші юні підприємці дізналися, взагалі, на яких правилах наш бізнес зараз тримається. Тому, звичайно, що дякую вам взагалі за таке заняття. І, дітки, па-па, дякую вам, що ви з нами були. Так.